це вузок. Малювала я його, напевно, ще коли мені було десь років 10, можливо, 11. Я щось не знаю, тоді от прям такі теплі спогади з тим, як я малювала цю картину. Так про картину говорить її авторка Валерія Музика. Дівчині 14, з 8 років почала займатися малюванням. Малюю я і графіку, і пейзажі, і натюрморт. Ну, я, в принципі, всі стилі малюю, все люблю. От. Мені подобається малювати, бо коли малюю, я там розслабляюся, можна просто якось навіть емоції свої передавати через малюнок. Валерія в арт-просторі представила майже всі свої роботи, які створювала 6 років. Каже, коли запропонували експонувати їх у дитячій лікарні, одразу погодилась. Мені прям подобається, тому що лікарня – це не дуже веселе місце. От сюди люди приходять такі сумні, напевно, і так хоч трішечки порадувати око можна. Я думаю, що це класна ідея. Переглядає роботи юної хмельницької художниці Оксана Войчишина. Каже, це перше, на що звернули увагу з донькою, коли прийшли до лікарні. Дуже мило і от для душі, особливо котики. Коли дивишся на них, прямо заспокоюєшся. І прекрасні роботи. Це як ніби вдома. Дитяча психіатриня Надія Процик у своїй роботі використовує арт-терапію як один із елементів терапії для лікування дітей. Якщо в дитини стрес, це відображується в її малюнках, не тільки в малюнках, будь-що вона робить. Відволікає від того становища, в якому ми зараз є. І дітки, думаючи про прекрасне, швидше будуть одужувати. Це будуть гарні емоції, гарні бажання, гарні мрії. В експозиції представлено понад 20 робіт. Ініціаторка створення арт-простору в обласній дитячій лікарні, її директорка Лілія Брухнова. За її словами, це перший арт-простір у закладі. Місце для експозиції обирали спеціально. Нам здалося, що цей коридор дуже буде зручний для створення арт-простору. Адже велика кількість дітей разом зі своїми батьками проходять на різні діагностичні процедури, поступають до нас в стаціонар. І мені здається, споглядати на мистецтво, на прекрасне – це дуже добре. Триватиме експозиція робіт Валерії Музики до середини травня. Відтак облаштують нову. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.